свята! В ефірі телепрограма Kids English Club. Мене звати Оля, а поруч зі мною мої маленькі та розумні помічники. Hello, my name is Polina. Hello, my name is Микит. З якими ми продовжуємо нашу мандрівку світом англійської абетки. Дітки, у минулій програмі ви вивчили 13-ту букву алфавіту. Давайте зараз поглянемо на малюночок та скажемо, як звати її? Ем. Правильно, її звати Ем. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну мандрівку. І сьогодні нас та вас, наші телеглядачі, в гості запрошує буква Н. Давайте з нею знайомитись. Пишемо, дітки, букву Н, щоб не знали ми проблем. Тож давайте разом скажемо, як звати її? Н. Правильно, звати її Н. Малята, а я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Ви готові поглянути? Так! Тоді подивіться на мій перший малюночок. Подивіться уважно і скажіть мені, що тут зображено? Це зігзаг! Правильно, це зігзаг. А що таке зігзаг? Ламана лінія. Вірно, це ламана лінія. А якщо уважно подивитись на малюночок, то яку букву можна у ньому побачити? Букву Н. Правильно, букву Н. Молодці! А тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок. Скажіть, що це? Це якась англійська буква. Так, і забігаючи наперед, зараз я вас познайомлю з цією буквою. Звати її Z. Давайте повторимо. Z! Молодці! А якщо перевернути ось так цей малюночок, то скажіть, на яку букву схожа буква Z? На букву Н. Вірно, буква Z схожа на букву Н. Молодці! І третій малюночок в мене тут сховався. Подивіться, що на ньому зображено? Це дорожній знак. Це дорожній знак, вірно. А ви знаєте, про що він попереджує? Ні. Розкажіть нам. Він каже про те, що далі по дорозі небезпечний поворот. Ого! Так, так, так. А тепер уважно подивіться на цей малюночок і скажіть, на яку букву схожий цей дорожній знак? На букву Н. Правильно, малята. Ви відгадали усі мої малюночки. Молодці! А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву Н, давайте її напишемо. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, олівці або фломастери. Тож давайте з нами, наші маленькі теледрузі. А тепер покажіть, що у вас вийшло. Ось так гарно, молодці, намалювали дуже гарні малюночки. Сподіваюсь, що і у вас все отрималось, наші маленькі телеглядачі. А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою Н, треба запам'ятати просте правило. Ви готові слухати? Так! Тоді будьте дуже уважні. Приголосна літера Н читається як звук Н. Вона схожа на правило букви М. Ну нічого собі, як ви все запам'ятовуєте. Вірно, вони між собою схожі, але бавляться вони по-різному. Ви, напевно, здогадались, про що я? Так, ми будемо грати. Вірно, ви все правильно зрозуміли. Ну що, дітки, зараз ми з вами трохи пограємо, але перед тим, як ми почнемо, ми з вами вивчимо ще одне нове англійське слово. А тепер подивіться, що це? Газета. Правильно, це газета. А ви знаєте, як англійською буде газета? Ні.
не знаєте, англійською буде newspaper. Давайте повторимо. Newspaper. А також газету можна не тільки читати, а з нею можна грати в різні ігри. І зараз я вам покажу, в які саме ігри ми сьогодні пограємо. Ну що, ви готові? Дітка, а тепер знаєте, що ми будемо робити? Перекидувати ці сніжки на бік суперника, і чим більше ви їх закинете на сторону суперника, тим краще. Той і виграє. Ну що, ви готові? Так! Тоді раз, два, три! А тепер хутко за свої місця, адже на нас чекає ще майстер-клас. Дітки, сьогодні Букавка Н підготувала для нас та для вас, наші маленькі теледрузі, дуже цікавий майстер-клас. Але перед тим, як ми почнемо, скажіть мені, чи знаєте ви, що таке природа? Природа – це весь навколишній світ. Світ! Правильно, Микита, це все, що нас оточує. Поліночка, а чи знаєш ти, що таке природа? Природа – це квіти, тварини, річки та озера. Молодець! Це квіти, рослини, річки та озера. А скажіть мені, дерева – це природа? Так! А сьогодні ви знаєте, що ми будемо робити? Сьогодні ми з вами зробимо аплікації дерев. А що нам для цього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні малюнки з контуром дерева, кольорові серветки, пензлики та клей. А тепер, перед тим, як ми почнемо це все робити, скажіть, чи знаєте ви, як англійською буде природа? Ні. Англійською природа буде nature. Давайте повторимо. Nature. І ще раз. Nature. Молодці. Тепер я розповідаю вам, що ми будемо робити. Спочатку ми беремо серветку та ділимо її на шматочки. Потім з них робимо кульки за допомогою наших ручок та пальчиків. Тепер наносимо пензликами клей на заготовки, та ось ці кульки ми приклеюємо на наше дерево.
гарні дерева, гарні яблуні отримались у Поліни та Микити. Шановні наші телеглядачі, я сподіваюся, що і у вас отримались такі гарні яблуні. А нам вже час прощатися. Сьогодні ми разом з Поліною та Микитою пограли в сніжки, зробили аплікації з дерев, вивчили букву «Е» та нові слова англійської мови. А які саме, давайте зараз пригадаємо. Газета – newspaper. Newspaper. Природа – nature. Nature. А наш потяг Kids English Club вже вирушає у наступну подорож. А ви слідкуйте за нашими випусками. Бувайте!